Енергетичне футзальне дербі львів'ян та івано-франківців завжди феєричне та запекле. Подивитися на видовищну гру приходять як віддані фанати, так і усміхнені панянки. Повертаємося, можливо, до тих дербі, коли було це кінець нульових, початок десятих. Тому, я думаю, повний палац спорту Галичина не за горами. Справді, з перших хвилин гри на майданчику точилася затята боротьба. Перчинки у протистояння додав той факт, що у складі «Урагану» виступають одразу семеро екс-енергетиків – Радевич, Кузь, Федюк, Кордоба, Коваль, Кардаш та головний тренер Павленко. Важко грати на полі, в енергії в якому би стані не була, в якому би форматі, які би люди не все рівно. Тут завжди важко грати будь-яким командам. Тобто команда бойова, команда з бойовим духом. Менш досвідчені футзалісти енергії одразу дали зрозуміти, легкої прогулянки у гостей не буде. На супермомент Мануйленка підопічні Валерія Легчанова відповіли ударом Буня, а на посил Когута – класним моментом Гасюка. Було багато боротьби, бажання було не програти, перемога була потрібна кожній з команді. На жаль, нам не вдалося реалізувати моменти. Кінцівка першого тайму була фантастичною. За 17 секунд до сирени Бакшин відгукнувся на довгу передачу партнера та майстерно відправив м'яч у сітку. Львів'яни не знітилися і через 7 секунд після пропущеного голу відновили паритет, відзначився Олег Легендзевич. 1-1. Там такий момент вийшов, що віддавали пас на іншу сторону, вийшов рикошет і опинилися ми з Віталіком Ковальчуком два одного воротаря і забили гол. Так що десь, як сказати, правильно повезло, десь правильно побігли і забили гол. Друга 20-хвилинка подарувала вболівальникам не менш захопливу гру з багатьма небезпечними моментами. Втім, енергетики надійно та майстерно оборонялися і діяли на контратаках. А гостям у деяких епізодах відверто не щастило. Тож в підсумку бойова нічия 1-1. Я надію, що цей результат додасть гравцям впевненості, щоб вони розуміли, що все реально, поки м'яч круглий, і ти виходиш 40 хвилин, працюєш і можеш розраховувати на більше, ніж нічию. Наступний матч енергетики проведуть вдома 8 лютого у рамках Кубка України проти Хмельницького «Сокола». Тарас Радюкін, Ярема Мединський. Правда наживо. Телеканал НТА.